Міс Українська Канада. Цей конкурс започаткували у 50-ті роки ХХ століття. Дівчата українського походження змагалися в оригінальному форматі, представляли свій рідний регіон, але бали отримували не лише за вроду, а і знання мови, і культури, та демонстрацію національного вбрання. Минулоріч після перерви конкурс вирішили відродити. Таким чином хочуть популяризувати українську культуру в Канаді та залучити молодь до соціальних ініціатив, пов'язаних із допомогою Україні. Сім'я Мироненків обожнює подорожувати та вивчати іноземні мови. Саме тому вони знали, колись донька Настя обов'язково навчатиметься за кордоном. У 10 класі дівчина поїхала в Торонто на мовне стажування, а після школи повернулася до Канади вивчати бізнес-маркетинг у коледжі. Згодом Настя змогла влаштуватися на роботу помічником фінансового менеджера. Осознання того, що вона уїжджає, це було дуже складно. Ще, ну, у неї брат є молодший. Сейчас 5 лет, а тогда ему было около годика. Может быть, это нас немножко так вот... Наверное, бы я ее забрала все-таки, если бы не сын оттуда. Потому что, ну, если бы вот один ребенок и так далеко отпускать, то это очень сложно. Мы не могли ей дать университета, потому что это очень дорого стоит. Это был обыкновенный колледж. И я планировал, что она там получит образование, она учится. И, скорее всего, приедет в Киев и будет поступать уже дальше в какой-то университет. Но она настолько полюбила эту страну, вот настолько вот, и там она в обществе украинцев, настолько там действительно наша сильная диаспора. 21-річна Анастасія Мироненко про конкурс «Міс Українська Канада» абсолютно нічого не чула. Допоміг випадок. Рекламні магнітики роздавали на концерті бумбокса в Торонто. І всі подружки її викинули, ці флаєрочки. Та зачем? Що це таке? Вона взяла і пішла. Тобто, знаєте, як у нас було восприйняття? Конкурс «Міс» – це там… недоступен никому, только за деньги, там все по-другому. Мы к этому относились так, ну, это какое-то время, и чтобы было не скучно, она любит, и вот она попала. И она 62 участниц, мы просто не ожидали, она вошла в финал. Із 62 дівчат після інтерв'ю з журі до фіналу пройшли тільки 16. У червні красуні представлять свої регіональні національні костюми і мають пояснити значення кожного елемента орнаменту. Також буде конкурс талантів, на якому Настя декламуватиме власний вірш, написаний двома мовами – англійською та українською. Далі головне – презентація соціальних проєктів, покликаних допомогти своєму регіону. У нас дуже є серйозні задумки, ми не можемо зараз о них говорити, тому що це тайна. Она, то есть она будет делать рекламу нашему городу. Я бы хотела, чтобы за кордоном більш дізналися про наше місто. Тому що всі знають Київ, всі знають Львів, дехто чув про Дніпропетровськ, звісно, але це не так відомо за кордоном. Але наше місто в Україні одно з найбільших, я їм дуже пишаюсь. Саме тому підтримка моїх співвітчизників мені дуже важлива, тому що це як натхнення, може вони можуть щось підказати мені, щось порадити. Це завжди буде на користь. Перемога дніпропетровської учасниці принесе тисячу канадських доларів на просування саме її проекта. До речі, квитки на фінал конкурсу «Міс Українська Канада» вже майже розкупили. Частину виручки організатори перерахують сумські жіночі кулінарні сотні, що вона готує для бійців на передову сухпайки. А батьки дівчини, які досі не були в Канаді, сподіваються так само, як і Настя, на зустріч у червні, якщо вийде зібрати гроші на переліт. Я сама зараз заплачу. Мамина і татова підтримка для мене дуже важлива на самому конкурсі, коли ти нервуєш, коли ти потрібно щось, хтось щось поправив там чи ще щось. Звісно, що мама, коли вона поруч, вона буде переживати, вона все зробить, допоможе. І я не буду, мабуть, так навіть нервувати, бо буду знати, що мама тут, вона зі мною. Підтримати конкурсанток 16 липня до Канади приїдуть вітчизняні дизайнери з шоу-показами своїх етнічних колекцій та музиканти Sky і Mad Hats. Земляки можуть поки що підтримати Настю на офіційному сайті конкурсу, на сторінці у Фейсбук та в Ютубі. Адже конкурсанткам з інших областей вже встигли напророчити успіхів їхні відомі земляки. Зокрема, харків'янок підтримав Сергій Жадан. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.